Ця велика і масштабна реформа, яку ми проводимо децентралізації, вона передбачає перенесення центру прийняття рішень на найбільш нижчий базовий рівень громади, так звані, коли ключові центри прийняття рішень переносяться на найнижчий рівень, там, де люди самостійно можуть визначати, на що можуть йти кошти і куди вони можуть бути спрямовані. І, власне, під цю систему ми проводимо і бюджетну, і податкову реформу, і зміни в Конституції. Це ключова річ. Менше повноважень в Києві і більше повноважень на найнижчому рівні громади. Що хоче Путін? Путін, насправді, коли говорить про федералізацію, він має на увазі, що в Донецьку і в Луганську не на рівні громад, а на рівні областей, де традиційно знаходились олігархи, має бути зміцнена влада, і вона має бути автономна від Києва. Більш того, вчень до визначення власної зовнішньої політики. Те, що має на увазі Путін у федералізації, це насправді не воля людини, людей, які там живуть. Це насправді механізм впливу на зовнішню і внутрішню політику України. Для того, щоб мати механізм ветування і блокування ряду законопроєктів і дій України. Не секрет, що його ключова річ – не допустити Україну в ЄС, не допустити Україну в НАТО. Йому треба мати такий анклав, як Придністров'я, Молдові, для того, щоб через нього можна було впливати на внутрішню і зовнішню політику України. Бо насправді його цікавить не шматочок Донецької і Луганської областей, яку він сьогодні розграбовує і знищує. Його цікавить уся Україна, вплив на усю Україну. Але дуже важливо розуміти, що в його планах Путіна, в його геополітичних баченнях і Україна не є кінцевий пункт. І це добре знають наші колеги із Польщі, із країн Балтії. Якщо ми не зупинимо його в Україні, невідомо, де його гирки, не йде його танки опиняться завтра. І тому треба дуже чітко відрізняти те, що нам доручив український народ здійснювати реформи в Україні, і те, що нав'язується Путіну. До речі, нагадаю його відому фразу, коли він сказав, що розвал Радянського Союзу – це була найбільша геополітична трагедія ХХ століття. От, власне, в цій фразі його і заховані в великій мірі його геополітичні плани, які є дуже масштабні. І намагання розколоти Європу між собою, і намагання розколоти Європу і Сполучені Штати Америки. А те, що він називає федералізацією, це просто механізм впливу на Україну як державу. Ніколи український народ не давав таких доручень українській владі, а децентралізація, яку ми проводимо, це цілковито європейська реформа, яку ми і робимо з величезною кількістю, власне, європейських експертів, залучаючи європейських експертів і спільно виробляючи цю стратегію.